виставки, естафети, пісні та танці. Усе для того, щоб відтворити славну епоху гетьманства. До Дня українського козацтва в навчальних закладах міста організовують файні запорізькі гуляння. Дев'ятий рік поспіль Криворізький навчально-виробничий центр з розмахом святкує День українського козацтва. У змаганнях цього разу братимуть участь 7 куренів з усієї області. Курінь козацькі надії! Команди зможуть показати свою фізичну силу в спортивних змаганнях, заспівати кращі козацькі пісні, пригостити всіх смачною кашею та на згадку змайструвати оберіг. Мені подобаються такі мероприятия. Спасибо большое організаторам цього мероприятия. Думаю, кожен буде достоин победы. А там варять кашу, ми будемо після соревнований йти і доказувати свої кулінарні способності. Перукарі робили зачіски, кухарі вирізали з овочів квіти, а кравці з тканини робили аксесуари. Для тих, хто зголоднів, був ярмарок з різноманітною домашньою випічкою. Розкажіть, будь ласка, що ви здесь продаєте? Ми продаємо домашню випічку. От у нас пірожочки, є сладкі пірожочки, є несладкі пірожочки, є з м'ясом, з капусточкою, блінчики, пожалуйста. Все найкраще для козацького столу. Для навчального закладу це особливе свято. Тут створена перевізька паланка січового козацтва, атрибути якої показав отаман Валерій Силка. Це хоругва нашої перевізької паланки з нашої покровительницею покрови. А тут це штандарт кошевого атамана перевізької паланки. Це атрибутика обов'язково во всіх організаціях, які є. Кошти, зібрані на ярмарку, підуть на створення куточка про учня технікуму – загиблого бійця АТО Романа Горкуна. На його пам'ять нещодавно на стіні рідного закладу відкрили меморіальну дошку. Мої студенти готували багато сувенірів своїми руками в українській тематиці, які допоможуть також на виставці зібрати гроші для загиблого солдата. День козацтва Криворізьці цього року святкують з розмахом. Основні заходи відбудуться у суботу, 14 жовтня. Олена Тронова, Олег Нікітін, Перший міський.